Вітаю всіх глядачів 12-го каналу. В ефірі проект Телемедицина. Традиційно у цій порі, понеділка, ми спілкуємося про наше із вами здоров'я. Але якщо зазвичай е, придаємо увагу саме фізичному стану, то сьогодні більше звернемо увагу на духовний і на те, як підтримувати власну психіку в нормі, адже виникає така проблема, як посттравматичний синдром, який стосується усіх, які бачили безпосередньо військові дії, так і тих, які. Стежить за цим у новинах, постійно тримаючи мобільний телефон у руках. Детальніше про це готовий розповісти. Антоній Мельник. Доброго вечора вам вітаю вас у студії. Доброго здоров'я, Пан Антоній є практикуючим психологом, а також кандидатом психологічних наук і доцентом кафедри практичної психології та психодіагностики Волинського національного університету імені Лесі Українки. Саме тому детально розповість про цей стан наш. І з вами і загалом громадськості в Україні. Окрім того, ви можете доєднатися до нашої розмови за номером телефону, який бачите на своїх екранах 0800 40 20 12. Усі дзвінки за цим номером телефону абсолютно безкоштовні на всій території України. Пропоную почати із загального психологічного стану українців, чи можна якось розділити тих людей, які безпосередньо, наприклад, переміщені в нашу область Волинь і Волинян, які ну. Чули вибухи, розуміють, що відбувається війна, за цим всім стежать, але на щастя не були в подібних ситуаціях. Mm. Ну, взагалі, коли мене просять ухарактеризувати загальний стан по Україні, це трошки нагадує загальну температуру, температуру по палаті. Про тільки хотів би сказати а так. Але на превеликий жаль, все таки військові дії війна, як не політична, як соціально психологічне психологічна явище, звичайно, вона має відбиток на загальному стані соціуму. Соціального середовища і на загальному стані людей, через те ми можемо сказати, що будь-яка війна, будь-які військові дії в будь-якій локалізованій частині держави чи в загальній території держави, все це відображається на внутрішньому психічному стані людини. Причому на превеликий жаль, не тільки на момент військових дій. А як вже було згадано, відстроковані реакції, тобто посттравматичні реакції, коли війна, ми переконані в тому, закінчиться. Але психіка, тіло може реагувати на ту небезпеку, в якій перебувала людина раніше, але все ж, ось зараз ми перебуваємо тут у Луцьку із вами. Чули неодноразово вибухи, нальоти на наше місто загалом, ну. От охарактеризувати безпосередньо громадян тут. Це ось так само посттравматичний синдром? Чи більш стала ситуація? Ну, давайте почнемо з самого початку, з самого першого трагічного дня, який у нас відбувся. Це було 24 лютого вранці, коли ми говоримо про стадії. Стресу, який переживає людина, перша стадія стресу це оцепіння. Пам'ятаєте, ось той момент, коли почалися бахи в Луцьку, ну і там, навіть, де їх не чули, оце перше повідомлення, війна. Воно завжди ставить нас в положення певної невизначеності, що це таке, що з нами робиться. Невже це з нами? Не може такого бути, тому що ми про війну в основному знаємо. Ну так, да, була афганська війна в свій час. Було і є на превеликий жаль сьогодні АТО ООС, але воно безпосередньо не стосувалося нас кожного. І коли я був в АТО в 2014 році, мене дуже дивувало, коли переїздив вже із зони бойових дій на мирну територію. В Дніпропетровське пам'ятаю, мене висадили там на автовокзалі, і я очманів. Тому що це абсолютно інший вибір. Вимір вірніше, люди нікуди не спішать, люди чимось зайняті, незрозуміло чим. А там на території бойових дій люди накручені, вони напружені, вони в очікуванні чогось. І цей вимір він дуже контра... контрастно на той час. Відчувався на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми на всій території нашої держави перебуваємо в стадії війни. Через те, оця перша фаза оцепеніння, вона дуже коротка, але її проходять всі. А яка зараз наступна фаза, наступна фаза тривоги? Це е, як оципеніння, це як початкова фаза тривоги. Іде фаза тривоги, угу. і ми не розуміємо всього до кінця. Ми відчуваємо небезпеку. От давайте згадаємо себе, коли виє сирена, і коли є десь якась небезпека, про яку ми ще не знаємо. Але здається точно, що та ракета, яка десь летить, вона попаде саме в те місце, де я сижу. У нас злужується свідомість, і ми кожен очікуємо небезпеку і завжди якось перетягуємо все це на себе. Через те це... фаза тривоги, вона дуже. Напружена, вона дуже складна, і ми її переживаємо в процесі стресу. Досі й зараз. Наступна фаза іде. Це фаза адаптації, тобто певного пристосування. Фаза тривоги, вона пов'язана з мобілізацією організму. Іноді, в моменти тривоги, ми можемо такі ресурси, фізичні, психологічні, показувати, яких ми не можемо показати в стадії спокою. Тривога мобілізує нашу фізіологію, нашу психологію. Ми стаємо імунні. Ми, у нас виробляється імунітет до різних зовнішніх тисків е, фізичних, психологічних. І в цій стадії ми, почув, ми мобілізуємо всі свої зусилля, щоб протистояти тим стресовим факторам, які на нас діють е, іззовні. Наступна стадія. Ми не можемо бути весь час в напруженні, в мобілізації, іде стадія виснаження. Угу. Тобто, та напруга вона не вічна, вона витрачається. Ця енергія витрачається, і ми виснажуємось. І коли зараз виють сирени, і, до речі, які нас сьогодні день. Вже 40 з гаком на жаль, збився рахунок. Збилися рік. ми з рахунку. З вами. О, оце теж, до речі, як ми збилися з рахунку, це свідчить про те, що ми переходимо в фазу, коли це починає дратувати, і ми вже не рахуємо днів, скільки ми в стані війни. І оце дуже відповідальна і дуже складна фаза, тому що тут іде виснаження. Сирена нас вже починає дратувати. Декого вона починає деморалізувати. І в цій ситуації обов'язкова підтримка повинна бути підживлення енергії. А це підживлення йде через засоби масової інформації, має йти через ті умови, в яких ми перебуваємо, соціальних і психологічні умови. Мушу одразу потроху уточнювати всі стадії, ми з вами проговорили. Так. До речі, уточнюючи ще інформація 47-й день війни наразі, 40 -40. ми проживаємо безпосередньо стан тривоги, коли ми зараз чуємо сирену. Ми ж його так само можемо переживати. Це може бути якийсь відгук, навіть якихось першочергових ось цих відчуттів, які відчули всі 24 лютого. Ну справа в тім, що. Е... Люди по-різному реагують на один і той самий подразник. Я пам'ятаю, коли ми в цій студії говорили про covid 19 Я розповідав про те, що якщо ми все наше населення розмістимо так в одній якійсь лінії від тих, хто скептики на одному полюсі, і не визнавали, що ковід це хвороба, а це якісь там видумки і все інше, і до тих, до другого полюсу. Який боявся вийти з дому, триматись за поручні в тролейбусі і навіть пальцем натискати на кнопку ліфта, тому що боялись заразитись. Тобто від тих, хто не сприймав цього до тих, хто гіперсприймав, перебільшено сприймав все це. А посередині є основна категорія людей, які адекватно сприймають небезпеку. Щось подібне, ну, звичайно, ми не можемо пандемію covid 19 Накладати на військові дії, але реакція людини на небезпеку вона залежить від того, де людина стоїть на ось цій от шкалі, чи вона ближче до тих, хто вважає, що це мене, мене і, і взагалі мене не стосується, бо то десь далеко бахкає, чи це ті, хто вважає, що з кожним виттям сирени, та ракета все-таки попаде в мене. Всі інші знаходяться в межах середини і адекватно сприймаються ці реакції. Чи є кожна із цих реакцій абсолютно нормальна? Той хто відчуває тривогу, той хто вис... виснажився від цієї ситуації, той, хто досі можливо від сирени, навіть зацепеніння відчуває, я впевнений, що і такі люди є. Так. Чи є всі ці реакції адекватні організму на цю ситуацію? О, оце вже і початок відповіді на це питання. Це адекватна реакція на неадекватну угу. ситуацію. Тому що війна, пандемія це неадекватні ситуації, але психіка саме так реагує. Мало того, феномени посттравматичного стресового розладу були описані після в'єтнамської війни в 60-ті, 70 ті роки. До речі, перша є така книга Як вижити після стресу. Як, як жити після психічної травми, так називалася. Її автор канадійський вчений Бенджамін Колодзін, десь якісь корені, у нього одеські теж видно є. Це перша була така бестселер, не наукова книга, а науково-художня книга, де він описав всі в'єтнамський синдром. як такий. Пройшло скільки років, але війна у В'єтнамі, в, в Кореї, війна в Афганістані. Е, війна на Балканах, в Іраці і на кінець війна, яку ми маємо центр в центрі Європи у нас в, на Україні, це все е, спонукає до одних і тих самих реакцій нервової системи. Так побудована нервова система людини. Ви говорили про стадію виснаження, що все ж таки можна якось організм підживлювати і повертати до життя. Багатьом із нас. Потрібно далі працювати, підіймати економіку, працювати для, для розбудови. А ось, все ж, як це як підживлюватися? А ми самі підживлюємося. Наше підсвідоме шукає оці для себе свої зони комфорту. Скажем, для одних це музика, для інших це церква, молитва ще для інших погратися з. Домашніми тваринками, ще для інших, дуже є коло близького оточення: сім'я, близькі, родичі, друзі, ще для інших соціальні мережі можуть бути. Дехто йде в волонтерство і там реалізує себе, і цим самим стабілізує свій внутрішній стан і певним чином самореалізується, і це дуже помічне. До речі, є ціла категорія людей, в яких оцей соціальний фактор, фактор громадської діяльності. Він активується на момент стресових ситуацій, вони себе оберігають від цього і приносять людям користь. Угу. Через те, психологу от, потрібно виявити такий феномен людини, порекомендувати і стимулювати її. Таке підживлення, таке відновлення угу. для багатьох підживленням є повернення до не можу сказати нормального, але от в тих умовах, яких зараз є життя. Прогулянка, похід в кафе можливо ввечері, навіть похід на вечерю в якийсь ресторан чи щось подібне. Але при цьому люди можуть відчувати можливо навіть якийсь сором за те, що вони ось живуть настільки спокійне життя в той момент, коли в країні відбувається війна, це нормально ходити в кафе, пити каву і таке інше. Це нормально, і мабуть є нормою той сором. Той сором говорить про високу моральність таких угу. людей, які розуміють, що на час військових дій ну, веселитись немає якихось підстав, але вони дещо перестрахують себе. З точки зору психології, людина мусить знайти для себе ту зону комфорту, як я вже сказав, яка дасть можливість компенсувати їй і відновити ті витрати психічні, фізичні, які вона має, і кожен. Як правило, шукає от до чого душа лежить, От внутрішній світ людини він підкаже, що їй допомагає, uh -huh. що потрібно. Іноді буває, коли хочеться дійсно піти в громадський заклад. Але коли ти розумієш, що це не той час, коли раніше це було, і якщо раніше там посидіти за столиком приносило задоволення, і тут раптом ловиш себе, що ти не в своїй тарілці, так от сидиш. Переносному розумінні, і, і тоді це не буде відновлювальним таким ефектом, і тоді потрібно шукати щось інше. У Мене таке відчуття було, коли я ходив в перукарню. Ну мені потрібно для роботи. Угу. Зараз знову потрібно, я це розумію, але мені соромно туди піти. Чесно, мушу вам зізнатися. А інша сторона медалі е, є ось такі, як я, хто переживає сходити в перукарню, а є і інші люди, які. Намагаються, ніби не зважати в принципі на військовий стан. Вони порушують правила дорожнього руху, ганяють, слухають гучну музику, там десь розважаються, так як ви казали. Це теж нормальна реакція. Ну ми не можемо під одну мірку міряти будь-яку поведінку людей і мотивацію. Ага. До речі, дуже багато підсвідомої мотивації. Людина не розуміє, чому саме вона себе так поводить і хоче саме в ті. Заклади, установи йти чи займатися тим чи іншим. З точки зору психології потрібно певним чином компенсувати своє хвилювання, переливаючи певні напругу в щось раціональне. Це може бути приготування їжі. От на кухні десь. Це може бути ну, гучний ремонт зараз теж не прийнятий, тому що якось будь-які звуки вони будуть дратувати і саму людину, і сусідів, тим більше. Але зайнятися своєю любимою справою, тим, що може відволікти, тим, що може переключити на більш ресурсний, на більш продуктивний стиль роботи, і тим самим заспокоїти себе. Хоббі якесь може бути. Те, те, що може, ну, чого просить душа, але оці моральні цінності, як сказали вже сором, він не буде поміхою. Хоча соромитись, соромитись, даруйте за таку тавтологію, uh -huh. не потрібно. Тому що ну, це, це є е, рівень моральності, коли ми себе трошки стримуємо в період мораль... е, військових дій. Хоча б я, наприклад, не сказав би, що зробити зачіску для чоловіка чи для жінки в цей період є чимось, ну, таким тим, що виходить за межі е, воєнного стану, навпаки, є в е, психотерапії декілька таких прийомів, коли людина знаходячись в екзистенційній кризі, коли, е, коли у неї немає життєвої перспективи, планів на майбутнє, все валиться з рук, і потрібна така реінкарнація. Вона щось кардинально повинна змінити в собі. Одягнути той одяг, який вона раніше не вдягала, зробити зачіску, якої вона раніше не робила. І це буде таким переворотом зовнішнім, який переходить в переворот внутрішній перезавантаження йде. А ви рекомендуєте ось це зробити, якщо людина зараз хоче змінити зачіску і от ну, кардинально щось змінити. Варто це робити, це дасть якийсь новий поштовх, заряд енергії. Ну, от чим психологія приваблива наука, що вона не дає е, якихось кінцевих остаточних рецептів робити, а не, так не інакше. Не Я не хотів би, щоб зараз стали черги в наших перукарнях, але те, що вони працюють, це дуже хороший показник. Угу. Це завжди. Асоціює з якимсь миром, спокоєм, з якоюсь стабільністю, коли працюють перукарні. Але для декого це спасіння. Тобто, якщо людина це відчуває, то так. варто це зробити, абсолютно зрозуміло. Так, так. Ми з вами ось про ці різні стадії заціпаніння, стресу і е, втрати життєвої енергії говорили про жителів Волині, ті, ну от як які є зараз, нікуди не виїхали. Живемо в тому моменті, який mm -hmm. є. Є чимало людей тимчасово переміщених. Як е, от в них відбувається це? Mm -hmm. Я маю на увазі тих, які дійсно бачили війну, які дійсно переживали, те, що їхні буди будинки Розбомбили їхні рідні, можливо, загинули. Чи є усі ці відчуття загострені? Я знаю, що ви працюєте з такими людьми зараз. Так, на превеликий жаль, війна підступна тим, що це трагедія дуже багатьох людей, які абсолютно не причетні до політики, які вимушені зірватися з зі своїх місць. Постійного проживання, і з точки зору психології, є таке поняття втрати, коли ми втрачаємо свою близьку людину, і іноді переживання втрати місця проживання, воно психологічно переживається так само, як втрата близької людини, втрата любимої тваринки, і то переживається нами теж дуже складно. Тому ці люди, які вимушені переселені, на території Волині або інших регіонів, в тому числі і за кордон, це люди, які зазнали дуже сильної психічної травми. Навіть якщо б вони не були під обстрілами, бомбардуванням, під е, е, ризиком для життя, покинути своє стабільне місце проживання не за бажанням це не відпустка е, якась угу, не канікули, а це в один момент життя рухнуло. і... 에... Були вимушені покинути своє житло. Крім того, очікування того, що там зараз відбувається, не завжди вони знають, 에... переживання за тих, хто залишився там. Тобто, це цілий клубок негативних емоційних переживань, які разом з економічними проблемами, психологічними проблемами, ментальними, тому що адаптація в інших регіонах, особливо. Східних районів, де е, традиційно вони більш сталі, усталені і з місць е, вони менш динамічні, скажімо так, в пересуванні були. І тут раптом вони мусять бути не там, де хочеться, а там, де мусиш бути, і там, де прийняли через те, е, це особлива категорія людей. З глибокими травмами я б це не повинно виглядати як якась стигма, знаєте, ярличок. О, це вимушено переселена людина, і через те вона якась не така, як всі. Ні, ми теж переживаємо всі ці речі, але вони ще пережили втрату того, що вони. Переїхали на нове місце. От коли ви працюєте з людьми, які тимчасово переміщені в, всередині країни, як правильно спілкуватися? Mm -hmm. Ось зі звичайним таким достатньо, mm -hmm. е, ну, я так розумію, позитивним настроєм, підходом. Чи, чи як це? Е, ну, дивіться, по перше, е, у нас в державі існує певна система надання послуг. Взагалі, за е, оцінками Міжнародного інституту е, психічного здоров'я в Сполучених Штатах є така статистика, що до 80% надання сервісу допомоги послуг для людей, які знаходяться в стані війни, потрібна повинна бути е, соціально-економічна допомога. От є така піраміда маслоу, базис там. Тобто окрім психологічної, пригоди. треба ще фінансова фінансової підтримка. Матеріальна, для так? початку повинна бути матеріальна стабільність. Ага. Якщо люди бачать, що в магазинах є товари, якщо отримують пенсії, заробітні плати, якщо функціонує медицина, освіта, правоохоронні органи, пожежники, вся інфраструктура оце вже той фактор, який стабілізує внутрішній світ людини. І коли приходять психологи, соціальні працівники, і не те, що нав'язують себе, а пропонують. От ви знаєте, ми можемо вам надати ось такі послуги. І, до речі, зараз дуже цікавий проект є благодійного фонду Рокада, який спільно з організацією Об'єднаних Націй на Волині і ще в декількох областях створили такі мобільні групи, куди входить соціальний працівник-модератор, який фіксує всі запити в першу чергу побутові, економічні запити людей. Тимчасово переселених, а психологи надають психологічні послуги? І люди, які приїхали на нове місце, і вони бачать, що про них дбають навіть ці запити вони завжди трошки менші, ніж пропозиції. Ми зараз з вами детальніше поговоримо mm. про цю допомогу. Маємо телефонний дзвінок до студії. Так. Давайте приймемо. Доброго вечора вам. Представтесь, будь ласка, скажіть, з чим телефонуєте до нас? Доброго вечора вам? Доброго вечора. Представтесь, будь ласка. На жаль, щось не чуємо, не маємо ми контакту з, з людиною. Алло? Ні, на жаль, на жаль, не чуємо. Можливо, ми нам перед. У мене є таке питання. Є. Людям, тому що поряд зі мною сусіди вже похилого віку, і тих виникають такі панічні атаки. Я з ним допомогти. Mm -hmm. Дуже вам дякую. Як ми можемо до вас звертатися? На, на жаль, е, от ваша відповідь. Зрозуміло. Дуже дякую за це питання, тому що воно дуже актуальне і mm -hmm. дуже часто звертаються з цим питанням. В першу чергу я хотів би зупинитись на понятті панічна атака. Це панічна атака. Це емоційний стан, емоційно-психологічний стан, який чітко описаний як певний синдром, і е, він є медичною характеристикою психологічного стану людини. І ці ознаки панічної атаки вони мають цілий набір симптомів. Я не впевнений, тобто, щоб сказати, що в мене панічна атака, я повинен звернутися до психотерапевта, і це повинно бути діагностовано? так. І е, от з моєї практики я знаю, що дуже багато звернень до мене були за допомогою з приводу панічних атак під час того, коли в інтернеті прочитали, що таке панічна атака. Mm. От до тих пір вони не розуміли, що їх панічна атака. А коли прочитали оці всі симптоми, виявилось, що панічна атака, і тоді їх це ще більше схвилювало, і вони вже почали шукати психологів, психотерапевтів, щоб. З ними працювали в цьому плані. Але все ж у багатьох випадках, напевно, люди недарма так розуміють це поняття і сприймають mm -hmm. це на, на свою сторону. То, можливо, ви от дасте якийсь вичерпний перелік тих відчуттів, які, які дійсно притаманні. Е, ну, По-перше, е, панічна атака, як правило, з, супроводжується дуже е, високим рівнем емоційної збудливості, таким афективним станом. Коли емоції випереджають свідомість, далі підвищується кров'яний тиск, або навпаки, може бути ступор, таке оцепеніння, тремор рук, почервоніння і потовиділення на рівні когнітивному, на рівні свідомості плутаються думки. Іноді може нудота проявлятись. Я знову ж таки хотів би застерегти, коли я оці перераховую симптоми. Ті, хто ще в собі не помічав панічної атаки, щоб вони не робили діагноз, що в них точно таке. Це можуть бути інші симптоми. Але така реакція, вона дуже в багатьох є на сирени, які виють. Через те я дуже вдячний, що питання панічної атаки ми діагностувати зараз не можемо, чи була вона на момент в сирени, чи ні. Але як себе повести в цій ситуації, з вашого дозволу, Звичай, це я в декількох моментах хотів би пояснити. В першу чергу для того, щоб зняти цю емоційну напругу і афективний стан, потрібно стабілізуватись. Потрібно в першу чергу почати дихати, дихати рівномірно. Стабілізація дихання, наповнення грудей повітрям і плавний видих. І от декілька разів це все стабілізує. По-перше, наш організм насичується киснем. А по-друге, це стабілізує нервову систему і знімає ті різкі, якісь панічні дії, які у нас проявляються через нервову систему. Можна я одразу да. буду уточнювати. Я був свідком панічних атак справжніх, і ось людина їй складно щось донести в цей момент. Вона погано реагує, от на мене, наприклад, угу. як на того, хто хоче допомогти. І от я кажу, там, дихай, дихай, але складно людині. От Як, як її налаштувати, що mm. треба саме от рівномірно дихати і все ж таки взяти волю в кулак? Бачите, ззовні, от, дуже правильно помітили, що вона не чує того, mm. їй, їй каже, що вона не чує. Вона сама, сама в собі людина в цей час. Через те дуже доречне запитання, і в тому плані, що потрібно самому собі бути психологом. От В Ізраїлі, наприклад, є ціла система психоедукації. Тобто психологічного всеобучу, де навчають людей, як стабілізувати свій емоційний стан, не чекати, поки прийде психолог чи лікар і буде допомагати, а самому собі на кожну людину не старших психологів. Через те, перше, що ви повинні зробити, коли ви відчуваєте, оце е, є такий термін, побутовий не науковий, накриває. От коли вас накриває, перше, що ви повинні зробити, це стабілізувати дихання. Почати голосно вдихати і видихати повітря, причому не часто, а глибоко вдихати і глибоко видихати. І ви побачите, наскільки стабілізується ваше тіло, тому що суть панічної атаки в тому, що це проявляється в путанні думок на когнітивному рівні, як кажуть психологи, на емоційному рівні це афективне різке збудження, і на тілесному рівні. Тому що є я, я думка, я емоції і я тіло на тілесному рівні відбувається певна ну, така суєта, суєт, коли людина спонтанно починає щось робити, хочеться кудись бігти, чимось займатися або навпаки в ступорі бути. Коли людина оцепеніє і головою вона соображає. Все. Але а, нічого а, не може зробити не може зробити. Що далі, ще крім дихання, можна зробити? крім дихання, є е, загально прийняті прийоми, які ми називаємо заземлення. Це прийоми тут і тепер, коли нам потрібно зосередитись на якихось речах, які знаходяться поруч зі мною. Угу. Тому що панічна атака вона розмиває цю дистанцію, і ми не можемо зосередитись ні в часовій перспективі, минуле теперішнє майбутнє. Ні в е, певній е, дистанційно просторовому вимірі. Тому потрібно зосередитись на якихось предметах, які оточують. Є така такий прийом називається 4 Знайти чотири предмети якогось одного кольору навколо себе, порахувати їх. І тут не грає роль якого кольору, не знає не роль які предмети, але оце зосередження. І переключення на щось, що тебе ось тут, от оточує, воно відволікає і воно стабілізує нас. Чи можна чіпати щось буквально тактильно, Об, почати рухати? Обов'язково теж, теж. Е, ну є для цього спеціальні м'ячики, які ми використовуємо. Угу. Але це може бути в'язка ключів, це можуть бути чотки, такі, які перебирають. Це може бути будь-який предмет, ручка, яку в руках перебирати. Найкраще, от коли ви сидите в бомбосховищі, в бліндажі, в замкнутому середовищі, в льосі або в тому безпечному місці, де ви сховались від е, е, сирени від небезпеки, схрестіть руки, ось так от, і великими пальцями починайте рахувати отак, от, от до десяти. Тобто перекидати один на один, Перекидати так? і зосередитись на відчуттях на угу. дотиках. Чи варто здавлювати сильно? Е, сильно ні, але відчути дотик правою угу. рукою лівої руки, а лівою рукою правої руки. Це називається білатеральна координація. Не хочу путати наших глядачів науковими термінами. Ну, загалом це допомагає. так? Це допомагає, можете. Взяти долоні, ось так, от, роз, поставити великими пальцями, з'єднати, правою рукою схопити великий палець лівої руки, відвести вказівний палець лівої руки, правої руки і лівою захопити, ось так, от, щоб у вас такий велосипедний руль, кермо було таке, да? і почати вдихати повітря, плавно вдихаєте повітря і натискуєте ліву руку. Видихаєте, натискуєте праву руку. Вдихаєте, натискуєте ліву руку. Видихаєте, натискуєте праву руку. Це, по-перше, відволікає, по-друге, воно дає певні тілесні відчуття і зосередженість тут і тепер. І тоді, ота десь там бахкає, щось там летить. Воно вже нам не таке складне, і наш емоційний стан починає зосереджуватись на якихось детальках тут і тепер. Ось тут. Оця стабілізація це і вихід від панічної атаки. Якщо це хронічні панічні атаки, в такому тобто, випадку... які повторюються, які повторюються причому незакономірно, не від триггера. Тому що подразник може бути. Якісь один... Це може бути запах, це може бути колір. До uh -huh. речі, після е Майдану, от, е запах шин, там, колір, е чи це від. Після помаранчевої революції, я не пам'ятаю, в мене були клієнти, які на цей яскравий помаранчевий колір, у їх теж тригер був, виникали панічні атаки. Тобто, це може бути будь-який подразник в самому непідходящому місці. Але якщо ви самі розумієте, що для вас потрібно справитись із цим самому, почніть з дихання, почніть з того, що зосередьтесь на якихось речах, які ось тут біля вас, і знайдіть у їх якісь. Такі крупні деталі, щоб відволіктись від того, що вас оточує. я так розумію, це, що може? з пенічними атаками ми з вами розібралися. От, ну, тобто, як як, ну, як от ви ці хоча ситуації? це не так просто. Ну, ось ось так. Як, як реагувати, зрозуміли, тобто намагаємося якось себе повернути в момент себе. той, який відбувається зараз. Перед телефонним дзвінком ми з вами зупинилися на безпосередньо психологічній так. допомозі тимчасово переміщеним так. особам, і ви казали, що теж виїжджаєте ну, до, до подібних людей, спілкуєтеся з ними. Що найчастіше проявляється, що з чим вам доводиться працювати? Е, ну я зупинився на тому питанні, що Дуже важливо для людей, які потребують цієї психологічної підтримки і підживлення відновлення. Дуже важливо бути впевненим, що вони не самотні своїми проблемами, що є готовність допомогти від суспільства. І, до речі, в нас. В цьому плані ми виграємо, мабуть, війну тільки з-за того, що у нас працює телебачення, у нас працює медицина, у нас працює правоохоронні органи, пожежники, психологи, освіта працює дистанційна у нас. Тобто війна нас не зломить, ми працюємо, вся інфраструктура функціонує повністю і це стабілізує суспільство. І тому, коли ми приходимо в... Ті місця, де знаходяться тимчасово переміщені особи, і їм пропонуємо себе, що ви можете отримати там пральну машину, якщо потрібно. Ми зараз за проектом під керівництвом рокади, ми визначаємо потреби людей на в ОТГ об'єднаних територіальних громадах. Через те ми через об'єднані територіальні громади. Можемо запропонувати їм певну побутову техніку, миючі засоби, всі предмети гігієни, які вони потребують для того, щоб покращити своє життя в цих переміщених локалізованих осередках. Психологи пропонують свої послуги. І от, що стосується психології цих людей, то звичайно це люди, які пережили в своєму житті дуже багато жахів. І на превеликий жаль, що велика кількість дітей, які теж пережили на рівні з дорослими такі жахи. І робота з дітьми це ще, мабуть, майбутнє психологів і педіатрів. Тому що не так просто справитись з травмою дитячою, яка була от недавно. Чи можна якісь ліки приймати от зараз, для того, щоб стабілізувати свій власний стан? Чи ви все ж таки не рекомендуєте цього робити? Взагалі, психологи е, юридично не е, виписують ліки. Угу. Я приймав участь у проєктах, наприклад, по формуванню е, готовності до лікування, прихильності до лікування у пацієнтів з мультирезистентним туберкульозом, і там я мав право рекомендувати для лікаря-фтезіатра, що ось даний препарат він не підходить для пацієнта. він… Має побічні ефекти, пацієнт не завжди міг сказати. Угу. Тобто я можу рекомендувати, а приписувати не можу. Звичайно, в багатьох випадках без медикаментозного втручання такі переживання безслідно не проходять, особливо в тих, в кого поганий сон, коли особливо в тих, в кого. Глибока депресія. Я б хотів би звернути і не тільки до людей тимчасово переміщених, а взагалі до наших волинян. На превеликий жаль, у нас ще не чітко розмежовані функції деяких спеціалістів. От коли, наприклад, там сняться погані сни або безсоння, от я не піду до психіатра, бо я нормальний. А до психіатра і не потрібно йти з цими питаннями. Якщо безсоння, якщо поганий настрій, якщо депресія, це проблеми нервової системи. Потрібно йти до кого? До невропатолога. До, до невропатолога. І, і дуже часто ця боязнь, що я може не такий, як всі, що, не дай Бог, в мене якась хвороба психічна, дуже часто люди обмежують себе в консультації спеціалістів, лікарів. Тому психолог дуже часто. Займається переадресацією, перенаправленням. Ми пояснюємо, якщо у вас такі симптоми, ідіть до того спеціаліста і він вам допоможе. І часто доводиться навіть супроводжувати до тих спеціалістів. Через те, я знаю, найчастіше, що рекомендують лікарі-спеціалісти, це. Ну, якщо це стосується заспокійливих, то в без без конкретних марок, фіто, але може якісь да в основному це фіто-продукція. Е, тобто на травна травах. Да, так, а е, медикаментозні ліки це пріоритет лікарів, які беруть на себе відповідальність. Вони курс призначають лікування і вони. Роблять свою справу в тих випадках, коли це дійсно необхідно. Дуже хотів би застерегти від самолікування. Іноді е, дістають правдами, неправдами дуже сильні, е, сильно діючі е, препарати, які мають побічний ефект, а іноді й протилежний ефект. Вони протипоказані в таких станах. Угу. Через те самолікування Ні в якому випадку не раджу займатися. Я можу нагадати нашим глядачам, що минулого тижня я спілкувався у цій студії із невропатологом. Ви можете переглянути цю програму у соціальних мережах 12-го каналу або ж на нашому youtube каналі А ось далі, продовжуючи нашу розмову, ми ще на початку говорили про посттравматичний синдром, і ви сказали, що ми ще й побачимо його наслідки після перемоги, яка неодмінно відбудеться. Чому ви так от відклали це питання на потім? Чи не може посттравматичний синдром проявлятися вже зараз? Ну, взагалі, тут складне питання в тому, що є певне визначення посттравматичного стресового розладу в міжнародній класифікації хвороб, і навіть там є свої певні нюанси, наприклад, МКХ 11, яка прийнята міжнародна класифікація хвороб, яка прийняла mm -hmm. в Європі, вона дещо. ПТСР посттравматичний стресовий розгляд розглядає не так, як розглядають Сполучені Штати і Ізраїль, наприклад, в яких інша класифікація, dsm 5, там є така класифікація. Але що ми можемо сказати, що в будь-якому випадку наша психіка реагує на небезпеку не завжди тут і тепер, а з певним відстроковуванням реакції. Тобто. Це ми бачили у наших учасників АТО ООС, коли вони поверталися на ротацію, і вже в умовах е, це демобілізації це. у почала, починалися теж ознаки панічної атаки, до речі, але це може бути там є 12 ознак посттравматичних стресових розладів. Це і е, невимушені спогади. Це немотивована пильність до тих предметів, які зараз тут ніякої небезпеки не, не загрожують нічим. Uh -huh. Але там це була небезпека. Дуже багато симвоє притупленість емоцій і афективність, збудженість надмірна, оці біполярні такі можуть бути розлади в людей. Все це ознака того, що людина вже знаходиться в стані спокою, в умовах зовнішнього середовища, спокою. Але психіка і її тіло ще воює, ще воно чинить опору опір тим чинникам, які були в минулому, і з вашої відповіді я розумію, що все ж таки це ще нас чекає згодом, і е, поки що, із тими тригерами, які є навколо з якимись е, вибухами, поганими новинами, ми ще все ж перебуваємо більше у стані стресу ніж посттравматичному синдрому. Так, але цього не потрібно боятись. Mm. Справа в тім, щоб позбавитись стресу, позбавитись. Стрес-факторів цих е, психотравмуючих ситуацій не потрібно від їх втікати, тому що вони, як тінь, будуть доганяти, і весь час ми, вони будуть повертати нас у той час. Є таке поняття перепрацювання, переробки психотравмуючих ситуацій. Ми повинні її переробити, перепрацювати, проговорити її, промалювати її, розповісти іншим. Як її можна переробити? Або за рахунок вправ якихось тренінгів, або за рахунок розповідей не мовчати. Саме головне про ті події психотравмуючі, які були не тримати їх в собі. Через те ми весь час наголошуємо, що не мовчіть. Хочете плакати, поплачте. Це позитивне явище, це, це адекватна реакція на психотравму, коли людина під час психотравми і після неї не плаче. Це не адекватна реакція. Тому що адекватна реакція на травму це сльози. І коли людина через сльози виплакує все це, оце і є переробка. Тобто їй стає все. легше? Так, да, стає легше, вона буде повертатися в той стан, але вона не буде переживати його, не буде ретравматизації, а буде спомин, просто як не про неприємність. А... Вона переробила все. Гаразд, Тобто людині, яка все ж таки відчуває посттравматичний синдром, варто виговоритися. І розповісти про це, а як діяти людині, яка це слухає, тому що я чув про те, що не варто казати, я тебе розумію, тобто, що це не зовсім напевно коректно у багатьох ситуаціях, ну, ну в залежності з ким і про що говорити. Психологи можуть мусять психотерапевти вислуховувати все. До речі, у нас є теж супервізія, коли ми можемо, ми теж виснажуємося, uh -huh. і є у нас супервізори, яким ми можемо поскаржитись. Поплакатись і цим самим теж відновити свою енергію. Це абсолютно загальноприйнятий людський механізм. А як сприймати цю інформацію? Це мене цікавить. Коли до мене, наприклад, приходить людина, mm. ось це все виговорити, і я їй кажу, ну так, я тебе розумію, але ж я не факт, що можу її розуміти, чи можу, чи маю я право казати цю фразу взагалі? Е, ну тут треба прислухатись до, до власного я і інтуїтивно відчути, чи ви чим ви можете допомогти. Можливо, цій людині дійсно необхідно і нема з ким поговорити. Ми не закликаємо всім з усіма розмовляти. Але оця потреба вербалізації, ми кажемо, вербальна функція це, це розмова, mm -hmm. мова, вербалізація проблеми, розповісти проблему комусь це значить очистити, зня, випустити пар, так як через плач. Людина розповіла і їй стало легше. Якщо вона тримає все це в собі, відбуваються негативні тілесні процеси, там зажими, які можуть перейти у дисфункцію внутрішніх органів. Навіть я вас зрозумів. Тобто важливіше виговоритись і не важливо кому в принципі, так. тому що так. ну яка буде реакція? Так. Важливо просто розповісти. Але про знайти, травму. знайти тих, ну по крайній мірі хто ви відчуваєте, що ви для когось говорите все. Mm. Це може бути соціальна мережа. Це може бути мобільний телефон, це може бути незнайома людина в тролейбусі, але вона вас слухає, ви відчуваєте, що це, те, що ви накопили в собі, воно е, виливається, і, і е, та людина є якраз тою людиною, близькою для вас, які, яка допомогла вам вилити все це назовні. Тобто, тут немає якогось єдиного рецепту. Я як зрозумів, поводити. дякую вам. Ми, на жаль, не можемо далі довго продовжувати цю розмову, але я думаю, що ще може зустрінемося згодом, тому що питань щодо а, психології і нашого психологічного стану в даний момент залишається е, чимало як підсумок нашої розмови м і свого розуміння, е, що ми з вами обговорили, можу сказати, що будь-яка реакція наша на якісь зовнішні ось ці не зовсім хороші е, фактори є нормальною, але потрібно все ж таки тримати свій організм в е, нормі і намагатися поверти. Вернути до реальності, до адекватного сприйняття так. того, що відбувається, завдяки різним вправам, тим, коли ми себе торкаємося так, або ж так. намагаємося рівно дихати, так. тобто бути самому собі психологом, і не забувати, що є спеціалісти, до яких завжди можна звернутися за допомогою, оце має стабілізувати. Дякую вам ще раз до глядачів. Ще звернусь на прикінець. Якщо маєте власні ще запитання щодо психологічної допомоги, обов'язково залишайте нам у соціальних мережах і вже згодом ми їх зможемо обговорити тут у студії із експертами і відповісти на ваші запитання, які у вас. Виникають ну або ж звісно приєднуйтесь щопонеділка до програми Телемедицина, аби зрозуміти більше про наше з вами здоров'я, що із ним відбувається, зокрема зараз у воєнний час, адже спеціалізуємося поки на тих питаннях і чекаємо перемоги. До зустрічі, будьте здорові!